Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі і хочу почати з цього прекрасного поля соняшників. Ми відвідували наших батьків, а по дорозі така краса. Тільки гляньте, зовсім скоро вони дозріють і почнуть молотити, збирати соняшник. А поки що час для фотографій. Зараз просто ідеальний час, щоб збирати всяку городину. Ось, наприклад, дозріла малина чи помідори, огірки. Виглядають дуже гарно і до того ж, коли вони домашні, вони настільки смачні, що неможливо перестати їх зривати. А ось оце я бачиш? А повертаючись додому, ми відвідали Підгорецький замок. Дуже гарний, старовинний, збудований ще в 1635-40 роках. Ми їхали через Золочів, а він якраз знаходиться в селі Підгірці Золочівського району. І оскільки нам було якраз зовсім по дорозі, було б дуже шкода пропустити його. Дивіться, наскільки гарні, які прекрасні веранди, сходи, балкони. Поки ми тут гуляли, я весь час думала про те, яким ж було життя людей, котрі тут мешкали. А для підігріву інтересу туристів в одному із підвалів зображена інсталяція «Привид білої пані». Отже, в замку живе привид, принаймні кажуть, що його тут бачили. За легендою, жінка була замурована в стіні живцем. Страшна легенда, не будемо про неї. Отже, сам замок. Дуже цікаво. Я весь час думала про те, як тут жилось людям, наприклад, що вони готували, що їли, як проводили свій вільний час. Тут, до речі, довкола дуже гарний парк, аж любо глянути. І звідси з балконів відкривається такий краєвид. Мені здається, я би, наприклад, весь час десь тут гуляла довкола. Не всі приміщення відкриті для відвідування. Наразі замок в якійсь мірі знаходиться під реставрацією, але ті кімнати, котрі відкриті, дуже красиві. Наприклад, збереглися ось такі ось мармурові одвірки, каміни, а також там проходить виставка картин. У нас було не дуже багато часу і ми не замовляли екскурсію. Ми просто прогулялися, пройшлися, подивилися довкола. Але, напевне, я все ж хотіла б сюди повернутися і прослухати повну екскурсію, бо це ж дуже цікаво. Я собі думаю, наскільки було б цікаво побачити цей замок у всій його красі, умебльованим, ошатним, таким, як він був за часів, коли в ньому мешкали його власники. А уже вдома я повертаюся до своїх звичайних буденних справ. І день у мене починається із приготування сніданку і ранкової кави. Сестра принесла мені на пробу мандаринове варення. Уявлення не маю, як вона його приготувала, воно дуже густе і дуже смачне. Треба буде якось в неї попитати, що робити з тими мандаринами, щоб вони стали ось такими.
Батьки мого чоловіка передали нам цілу торбу різних овочів. Тут цибуля, цілий кульок часнику, огірки і помідори. Я збираюсь обов'язково із них щось приготувати, але поки що потрібно все це гарно розкласти. Помідори наразі я залишу ще трошки постояти в темноті, оскільки вони не всі дуже пристиглі, а деякі ще трошки бурі. В темноті, без попадання прямого сонячного проміння, вони трошки дозріють. В холодильнику на дні пластикового ящика дуже часто збирається конденсат, і для того, щоб запобігти швидкому гниттю овочів чи фруктів, я кладу в кілька шарів салфетку, щоб туди збиралася вода. Час від часу цю салфетку можна міняти, наприклад, щоб мої огірочки стояли якомога довше. А далі я просто роблю звичайні домашні справи. Впорядковую покупки, готую, все як звичайно. Сьогодні у нас на вечерю свіжозварена картопля із салатом овочевим, а також тушкована капуста із м'ясом. Я капусту приготувала раніше, ще вчора, а сьогодні просто розігріваю.
Цього року це наша перша диня. Забігаючи наперед, скажу, що вона була солодка, але я їла і солодші. І також ми на ринку придбали трошки лохини, хочемо її заморозити, а із лимона і м'яти буду готувати лід. Із мого набору чайних ложечок в нас пропало 3 чи 4 ложки, вже навіть точно не скажу. Напевно, ми просто по необережності їх викинули, не знаю. Словом, мама і сестрою купили нам нові ложки, ото я якраз збираюся їх гарно помити і пізніше використовувати. А також сестра купляла собі формочки для льоду і купила ще й для мене. Ось такі круглі і продовгасті в м'ятному силіконі. Спершу я їх гарно промию, а вже потім буду наповнювати водою і заморожувати. На дно продовгастих формочок я хочу покласти скибочки, або менші кусочки лимону і листочки м'яти. Мені здається, буде дуже гарно їх використовувати навіть просто до склянки із водою. Вони будуть гарно освіжати. Силіконова форма на лід досить м'яка, і я заздалегідь поставила її на кришку з-під контейнера, щоб вона мені не рухалася, і я могла її легко донести до морозилки. А лимон, який залишився, я просто нарізаю і пересиплю цукром. І він буде гарно зберігатися в контейнері в холодильнику, і його можна буде додавати в чай. А м'яту гарно промиту висушу на сонці. Пізніше також з неї буду готувати чай. Зі всіх формочок на лід ось ця ось силіконова найзручніша. З неї найлегше виймати замерзлі кубики. І хоч здається, що кожен наш день однаковий і кожного дня нас чекає якась робота, давайте думати про те, що ця робота завжди приємна для нас. І кожен день потрібно якимись дрібницями зробити для себе важливим і приємним. Бажаю вам щасливих, мирних днів і до зустрічі, друзі!